Після того, як американські війська потроху виходять з Іраку, влада і контроль безпеки передані місцевій поліції, а також армії. Забезпечення безпеки на багатьох об'єктах, а також забезпечення безпеки дипломатичних представництв покладено частково на приватні охоронні компанії, яких тільки у зеленій зоні налічується біля 80. Відносно безпечна зелена зона розташована на правому березі річки Тигр. На лівому березі знаходяться бідніші та найнебезпечніші райони Багдаду. Зокрема, славнозвісно відомий Садр-Сіті. Цей район названий на ім'я імама Мухаммеда Ас-Садра, іракського релігійного лідера, знищеного режимом Саддама Хусейна. Розділений на 6 частин, район, населення якого складають в основному мусульмани-шиїти, є одним з найбідніших в Багдаді. Безробіття процвітає, будинки знаходяться в жалюгідному стані. Частини деяких вулиць затоплені стічними водами. Вивіз мусору зупинився під час війни, і жителі почали скидати сміття на узбіччя. Він також є притулком для злочинців, звільнених з іракських в'язниць Саддама незадовго до початку операції «Іракська свобода». Там навіть американські військові не патрулюють це місто, тому що воно дуже небезпечне. Звідтіля здійснюються періодично мінометні обстріли американського посольства, зеленої зони, ну і інші міста, місця, які вони там вважають для них цінними. Звісно, що для того, щоб здійснити мінометний обстріл, треба коригувальник, який здійснює коректировку вогню. Він займає позицію теж на високих будовах, мечетях, недобудованих або зруйнованих будинках і здійснює звідтіля коригування вогню. Це все не так просто зробити, але такі випадки є, тому що і контролюють повітря з висоти, контролює місто з висоти і аеростати, які використовуються американськими військовими, і безпілотні літальні апарати, які літають на дуже великій висоті, і авіацією Іраку, і авіацією Збройних сил США. Але все ж таки такі випадки бувають. На території зеленої зони проживають близько 6 тисяч місцевих жителів, і мінометні обстріли завдають шкоди також і їм. Бійці української «Альфи» за особистою ініціативою надають допомогу одній арабській сім'ї, будинок якої був зруйнований під час такого обстрілу. За останній час кількість мінометних обстрілів зеленої зони, на жаль, збільшується. Це свідчить про те, що з виходом американських військ ця зелена зона стає також небезпечною. Багдад, Ірак, 17:30. Підрив фугаса в східній частині міста. Ракетна атака чекпоінта на сході Багдаду. 18:30. На сході міста виявлено склад вибухових речовин. 18:30. Для того, щоб успішно виконувати завдання по охороні посольства України та його співробітників, рівень технічного забезпечення наряду охорони повинен відповідати умовам сучасного Іраку. Основною проблемою, яка є при виконанні чи стоїть при виконанні завдання, це основна проблема, це те оснащення, яке має тут підрозділ. Це ті автомобілі, на яких вони виконують охоронні заходи, які не відповідають тим і умовам, і требуванням, які вони повинні відповідати. Температура повітря 52 градуси, 58 градусів, дуже жарко. Зрозуміло, що без системи кондиціювання в автомобілях працювати в таких умовах просто неможливо. Закидували воду обычно, щоб вона була капельок. І отак в машину ложиш,
минут 15 і вже спокійно її п'єш, машина далі. Бажалось би краще, але те, що є машини і вони броньовані, це вже велике досягнення, великий результат. Ці машини працюють, дозволяють нам, допомагають нам пересуватися по місту і нас захищають в деякій мірі. По-друге, з 2004 року не було ротації зброї, що є теж дуже важливим питанням, яке треба обов'язково вирішувати. Ну, якщо підняти питання по забезпеченню співробітнику зброєю, то проаналізувавши підрозділи такі, як Урна, Чехія, ДХЗ-9, Германія, можна зробити висновки, що наше спорядження поки що не відповідає тим нормам, які повинні бути в таких країнах при виконанні таких серйозних завдань. У нас на озброєнні стоять автомати Калашникова К-74, АПС, Форц, але в таких умовах зброя показує себе, дійсно, вона перевірена, вона якісна, але хотілося б більш мобільних якихось речей, тому що в автомобілях, в бронежилеті, в розвантажувальному жилеті дуже важко поводитися зі зброєю, яка велика по розмірах, не мобільна. Тому треба здійснити переходити на нові зразки спорядження, озброєння. Можливо, деякі екземпляри треба було б замінити, може інші види озброєння з собою взяти, але це озброєння дає можливість нормально працювати. Ну і, мабуть, воно і не головне, але питання, яке обов'язково треба вирішити, це умови, в яких знаходяться співробітники, які виконують тут 6 місяців завдання, які сопряжені з риском для життя. Тому треба щось теж якось, ну вже не кажучи про такі моменти, коли хлопці відпочивають, їм треба займатися спортом, готуватися. Тут ви бачили, що нема спортзалу, є навіть питання таких, як прийняти душ. Держава обов'язково повинна підходити до цього питання більш виважено, більш ставитись з повагою для тих людей, які представляють країну в інших точках, особливо в таких умовах і в таких країнах, як Ірак. Умови, на жаль, не відповідають тим вимогам, які повинні бути. Це і спортивний зал для того, щоб співробітники підтримували себе у формі відповідній. Це і моральний відпочинок. Тобто ви ж розумієте, що півроку одних і тих же облич, воно дійсно сказується на і психіці людини. Тому треба відпочивати, може десь якусь годину-другу. Посидіти самому, там відпочити, почитати якусь книжку. На жаль, таких умов в українських співробітників немає, але як ми професіонали, всі з цими умовами справляються добре, ніяких питань не виникає. Хоча ж, звісно, краще хотілося б, щоб було. Умови роботи бажають бути кращими, і умови побутові бажано було б, щоб були кращі, але це не найгірші умови, тому в таких умовах ще виживати і працювати можливо, і можна працювати дуже добре. Наше посольство України знаходиться в красній зоні. Тому є ще питання і по охороні периметру, що і роблять наші співробітники. Кожну хвилину є оборудовано відеокамери, яких теж недосталь. Багато питань є по охороні самого першого периметру. Це загорода, яка повинна бути і більш мощною, і більш високою, для того, щоб не могло було здійснено якийсь там теракт чи просто провокація проти посольства України.
треба, щоб, ще раз скажу, держава обов'язково щось робила, знайшла гроші для покращення і умов. І особисто таке питання, яке може стати в будь-яку хвилину, це є евакуація, підрозділ евакуація самого посольства. Це питання треба вирішувати. Я вам скажу, що найбільш важче тут. Це не сісти в машину, не одягти жилет, не поїхати, бронежилет мається на увазі, не поїхати в центр. Це все виконується на високому професійному рівні, до чого вчили. Набагато важче це знайти спільну мову тут всередині. Хто буде сьогодні мити підлогу, а завтра прибирати кухню. І в цьому плані я дуже вдячний нашим колегам, які мають офіцерські звання, але не без жодного слова йдуть і миють машину. Бо машина має бути чиста. А враховуючи складнощі життя в посольстві, такі питання виникають кожен день. І за це я вдячний тим людям, які працюють зі мною тут.